Привіт усім! Стало сонце на горі, буде спека на дворі, каже народна мудрість. А що нам кажуть синоптики, розповім вам прямо зараз. Час прогнозу на 9 каналі. В нашій країні нарешті прийшла справжня літня спека. Так у п'ятницю, 21 липня, по всій області очікується сонячна погода, без опадів і майже без вітру. Дніпро в останній робочий день тижня огорне зоряна та безвітряна ніч з температурою плюс 19 градусів. Але вже з раннього ранку сонце почне припікати від плюс 24 до плюс 31 в день. Вечір буде тихим та теплим, плюс 24 вище нуля. Отож, після праці сміливо мчіть на пляжі, бо вода в Дніпрі біля берегів Дніпра 21 градус. В спеку для гарного вигляду вживайте чисту воду. Вода від торгової марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Не омине спека і Марганець та Нікополь. Нічна температура в цих містах триматиметься позначок від 20 до 25, а середня денна температура – плюс 30 градусів. У Кривому Розі та Жовтих Водах ніч буде трохи прохолоднішою. Стовпчики термометрів не піднімуться вище 23 градусів тепла. А вже зранку температура стрімко ростиме, і в день сонячні промені нагріють ці міста до плюс 30. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді ніч теж буде свіжою – від плюс 19 до плюс 23. Ранок прийде в ці міста ясний та сонячний і принесе з собою спекотний день. Найбільше припікатиме в Павлограді – до плюс 32. У двох інших містах цього краю термометри покажуть на дві позначки менше – до плюс 30. Вітер у п'ятницю, певно, має короткий робочий день по всій області, бо зовсім не дмухатиме. Вночі та ввечері майже скрізь очікується штиль. Атмосферний тиск залишається комфортним. А тепер найприємніша частина прогнозу – морська. Одеса зустрічатиме своїх відпочивальників сонячною погодою і майже без спеки – від плюс 21 вночі до плюс 29 в день. Чорне море стане трохи теплішим – до плюс 23 градусів. Натомість Бердянськ – рай для любителів спекотних морських днів – плюс 25 вночі та плюс 32 в день. Температура азовських хвиль біля узбережжя – плюс 24 градуси. Бережіть себе у спеку та посміхайтесь за будь-якої погоди, бо щира посмішка завжди у моді. З вами була я, Тетяна Запаря, і вже завтра о цій порі зустрінемось на 9 каналі, щоб дізнатись про погодні плани на вихідні. Па-па!